Отже, щойно завершився четвертий випуск президентських дебатів 2014. Ми почули ще одну сенсаційну заяву про те, що комуністична партія знімає свою кандидатуру Петра Симоненка з виборчих перегонів. Ну, власне, щойно ви бачили на прямому ефірі кандидатів у президенти Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Петра Симоненка. Вже прямо зараз ми чекаємо їх тут, на кампус «Постолк», для того, аби поставити ті запитання і отримати відповіді, яких ми ще не маємо, але вони нам необхідні. Отже, за декілька хвилин кандидати у президенти з'являться вже тут, на нашому Campus Point. Буквально декілька секунд точиться ажіотаж навколо наших кандидатів і, безперечно, навколо Петра Симоненка, але я думаю, що технічні питання та гострі запитання особисті журналісти почнуть задавати вже опісля. А ми їх побачимо зараз на Campus Talk. Отож, один з кандидатів у президенти вже біля нас, Вадим Рабінович. Добрий вечір. На жаль, всі інші не зможуть взяти участь у Campus Talk. Нічого, але ми маємо запитання до одного з кандидатів у президенти. Отож, дякуємо за вашу участь у дебатах. Ваші враження, чи все вдалося, що ви хотіли, і чи відповіли на всі питання таким чином, як хотіли? Я відповів, наскільки удовлетворені моїми відповідями люди, я не знаю. Дуже завжди добре, коли є можливість донести своє мнення, посмотрим. Як можете прокоментувати, власне, тих кандидатів у президенти, які зняли свою кандидатуру з виборчих перегонів? Ну, я не знаю, це їх личне діло, вони ж для чого-то йшли, для чого-то це робили. Что-то думали, наверное, не до конца доразумели. Одне з найважливіших питань, які ми хотіли поставити усім кандидатам, зараз відповідаєте на нього ви, це питання вирішення проблеми кримських татар, які зараз знаходяться у небезпеці, і тих людей, які наразі знаходяться і мали потребу виїхати на материк за підрахунками громадських активістів, їх біля 18 тисяч. Як вирішувати питання їх майбутнього? Знаєте, ну, що я вам можу сказати? Я модно всім відповідати на всі питання. Що я можу відповідати здесь, вот, не маю ніяких повноважень, не маю ніяких можливостей? Ми розмовляли дуже багато на цю тему, я знаком з цілою групою ребят цих, але я не знаю, де рішення цього питання, мені дуже складно це говорити, може бути, маю якусь більшу інформацію, може, маю якісь більші. Зараз я думаю, що дуже тяжка ситуація у них, дуже тяжка. І що з цим робити, мені теж дуже складно сказати. Які ваші думки з цього приводу і з ким ви, можливо, будете кооперуватися? Ви безпартійний? Хто вас? Це дуже і дуже складний питання. Його, я думаю, не треба педалірувати публічно. Це питання, требуючий дуже-дуже кулуарних, я б сказав, розмов. Є дипломатія така, і от саме цей питання знаходиться в плоскості дипломатії, тому що це народ, який вже неоднократно пострадав, і тому дуже акуратно з чувствами людей. Ви безпартійний. Хто ваші найголовніші соратники, якщо ви можете назвати їх прізвище? Ну, знаєте, у мене, я вважаю, соратники, от весь народ, який хоче проголосувати нову життя. У вас декілька дітей, так само, як і у інших кандидатів, у дуже багатьох. Якщо можете, назвіть, будь ласка, місце їх проживання, навчання, отримання освіти і, власне, чим вони займаються, тому що у вас є старші діти і молодші. Младший дитина у мене вчиться на Оболоні в школі, дочка середня вчиться в Парижі в дизайнерському інституті, а дитина старший, він їхав в Європу, займається своїм бізнесом, я, к сожалению, дуже рідко бачу. Дякую за вашу відповідь. Ще одне таке запитання. Рух «Чесно» кілька тижнів тому ініціював і звернувся до всіх кандидатів у президенти із закликом відкрити свою фінансову, власне, фінансову ситуацію перед виборчу кампанію. Хто фінансує, куди витрачаються кошти? Знаєте, це питання мені вже задавали, він неграмотний питання, тому що сьогодні все фінансується через ЦВК, там може будь-який чоловік подати запрос, будь-який журналіст має право дати запрос. Вам скажуть, хто поступав, які гроші поступали, скільки потратили. Це не є якась секретна інформація, вона відкрита для всіх. Куди використовуються гроші? Все відкрито, там смотрите, це хтось не в курсі діла, не просто результат, кожне перечислення. Я, наприклад, купив бігборд, я должен прийти, заплатити, взяти справочку, без этого ничего не могу сделать. Я там купил какой-то клип на канале, должен заплатить. Это все очень открыто, и тут нет вопросов. Я думаю, что рух честно может расслабиться. Добре, дякуємо за вашу відповідь. І ще одне питання. Національні дебати, перші національні, так само були толерантними, власне, в зв'язку з вашим, релігійними переконаннями. І сьогодні ви брали участь у дебатах, оскільки завтра не маєте такої можливості. Президент держави, якщо буде якась надзвичайно важлива подія для держави, ви так само будете намагатися її приносити, якщо знаєте, вона випаде на день, коли ваша... Ви не волнуйтесь, якщо, не дай Бог, будь яка особо складна ситуація, то в цьому випадку можна і відвлечься від суботи. Тому все буде добре. Смотрите, я действительно благодарен за эти дебаты, очень все здорово.
очень много еще. Мы находимся в ненормальной ситуации. Это не выборы президента. Все это, знаете, на каждый канал, все, чтобы вы знали, доступ только через большие деньги. Я специально никому ничего вообще не платил. Посмотреть, как это будет происходить. У вас это исключение. Очень много провокаций, не дают людям вести пропаганду. Мне очень не нравится то, что происходит. Но мы должны выбирать президента, у нас нет другого выхода. Вот там сейчас... У вас к вашему этому офису тоже подвезли человек 30 людей, которых нанимали вчера, мне еще вчера звонили, которые должны меня там встречать и что-нибудь кидать. Это тоже все известно, знаем кто. Смотрите, мы либо хотим провести выборы, либо мы хотим создать специально для русских каналов картинку. Вот и все. А кто хочет делать, кто не хочет, ну вы умные люди, сами все знаете, что вы там рассказываете. Ви знаєте, ще дуже складна ситуація з інформуванням зараз у східних областях, тому що в них немає доступу до правдивої інформації. Яким чином ви допомагаєте і чи допомагаєте ви їм дізнаватися правдиву інформацію через інші канали? Адже там є інтернет-доступ, в принципі, і можна давати чимало порад. Знаєте, у мене всі средства масової інформації, з якими я був зв'язаний, відкриті, свободні, всі це знають. Можете поговорити з журналістами, вони вам це все відповідають. Всі незалежні, які були журналісти, вони всі через наші руки проходили, через плюси перші, через багато інше. Поэтому с этим у нас тоже все в порядке. У вас есть думки с приводу наступного президента Российской Федерации? Кто Российская это может быть? Федерация? У меня даже думок таких нет. Чем мне за них думать? Давайте в Украине кого-нибудь выберем сначала. Если у кого-то есть вопросы, мы имеем такую возможность их задать, будь ласка. Олег, там кто-то есть девчина? Я Анна с микрофоном, вы можете ставить вопросы. Доброго дня, Олександр звати, студент. Скажите, будь ласка, какие коридоры співпраці с вами? И что взагалі вони можливі? Какой коридор вы ищете со мной, если вы спросите, работаете? С вами застреться, поговорить. Да, пожалуйста, идея. Слушайте, я активно работаю. Ну, там у любых... вас есть визитка, смотрите, как Яроша такая, вы, да, как у Яроша у меня нет, она у меня цвет другой. Вам дать мою визитку? Mm-hmm. Хорошо, лично вам дам. Пошли дальше. Следующий вопрос есть? Да, будь ласка. Дайте визитку, товарищ. Тутова Анна, студентка Института международных отношений. Возможно ли дальнейшие отношения Украины с Россией и в каком формате? Ну, знаете, конечно, возможно, и другого выхода нету, к сожалению. Все равно будут устанавливать отношения, любые войны заканчиваются миром. И я вообще считаю, что не надо нагнетать обстановку, не надо. Это всегда позырно потом отступать. Мы проиграли одну войну, надо немножко с этим смириться. Выступал вот Садовой, он очень хорошо сказал в этом плане. Надо смириться и начать готовиться к следующему, но уже к победам. Будь ласка, ще одне питання було, так? Колотило Микола, студент. Чи потрібно виховувати патріотизм серед населення? Та якщо так, яким чином? Знаете, смотря что ты понимаешь под словом патриотизм. Я вот рассказывал, не в обиду вам. Было, приходило прошлое правительство, такое президент прошлый, он всегда ходил в вышиванке, рассказывал мне, как он любит Украину. Ободрал, обокрал, оставил ее голой боссой. Поэтому патриотизм, он не внешний, не какой-то патриотизм, он должен в душе. Вот когда ты не, после себя выжженную землю не оставляешь, это патриотизм. А когда ты рассказываешь, ты любишь Украину, а сам сжираешь, это совсем другое. Вот надо определиться с терминами и все. Будь ласка, ще одне питання. Дмитро Сінченко, рух державотворців. Відомо, що для того, щоб отримати права на водіння автомобілем, людина йде, здає певні тести, вчиться водити автомобіль і після цього лише може отримати такі права. Держава свого роду також є автомобілем, і голосування на виборах є певним управлінням державою. Чи не вважаєте ви, що потрібно також проводити певні тести? Дякую. На что в тесты? На психическую пригодность? Я давно говорю, что надо. Например, на знания Конституции, на знания истории, надо, давайте мовы. Проводить. Вот я считаю, что кандидаты в президенты не знают прожиточный минимум. Так а чего они вообще президенты идут? Но я же не могу это. Я не Верховный Совет, смотрите. Я давно считаю, что надо немножко другую градацию делать. Молодежь, два вопроса, мне, к сожалению, надо идти. Два питання, будь ласка. Доброго дня, мене звати Вадим Васильчук. Питання таке. Крим. Українська держава, ви знаєте, що це територія України. Ви, як людина, яка будете лідером, хочете стати лідером цієї країни, які відповідальні кроки ви хочете взяти на себе по поверненню Криму? Я думаю, що Крим на сьогоднішній день окупована територія. Я думаю, що Крим становиться національною ідеєю возврат Криму України. И нет, человек, который откажется от этой идеи, является государственным преступником. Но говорить честно и откровенно, что мы сегодня в состоянии вернуть Крым сегодня или завтра, это невозможно. Надо работать, надо сочетать дипломатию, военную какую-то готовить, просто другую армию создавать, менталитет. Но мы проиграли Крым, проиграли Крымскую войну, проиграли позорно, и все, что нам рассказывают, это вранье. Що зробити для того, аби не програти цю війну зараз на сході України? Ви знаєте, я думаю, що ні, на сході України сьогодні війни, це все басні, не потрібно Путіну Донецьк, він туди не буде входити, це для нього баласт більше, ніж ви думаєте. І я думаю, що нам треба просто, вони самі вже не знають, по-моєму, що робити, треба справитися, к сожалению, з більш страшною проблемою сьогодні, ніж навіть війська, це бандити на вулицях, які сьогодні просто вооружились, які роблять, що хочуть, які вбивають це все демократію, які заставлять людей потім йти в банди. Останнє питання.
Филин Андрей, оценщик, предприниматель. Я хотел спросить, на фоне того популизма, который вокруг борьбы с коррупцией существует, можете сказать какой-то конкретный, хотя бы один шаг, ход, действие, которое вы бы сделали для того, чтобы бороться с этой проблемой? Нет, не могу. Если кто-то вам скажет, что он сделает один шаг, это Господь Бог. Нет такого человека, которого сейчас вот щелкнет рукой и перестанут воровать. Такого нету, потому что, вы сами понимаете, когда, я уже много раз говорил, когда судья идет работать, дает взятку, там, 5 тысяч долларов, чтобы занять свое место, он хочет отбить назад себе деньги, или он для чего туда идет, когда учитель идет, когда и все это, нужна эта система, это комплекс мер, нельзя вообще ничего решить в жизни одним шагом, да, можно только одним шагом, я уже говорю, выбрать что-то новое, вот это вот я всех прошу сделать, спасибо большое, можно я отклоню. Так, звичайно. Мы дякуємо аудиторії за питання, це був... Четвертий випуск дебатів національних дебатів у президенти та четвертий кампус ТОЛК. Вже завтра ми побачимося на п'ятому ефірі кандидатів у президенти, які хочуть стати лідерами цієї країни та очолити її. І до завтра. Тримаємося.